на 11 каналі «Час новин» в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас. Далі про найголовніше. З нами працює також Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Пожежа у самому центрі Дніпра. Горіла покинута офісна будівля. В районі проспекту Івана Мазепи виріс балкон розміром з малу сімейку. Площа споруди аж 24 метри квадратних. Кажуть, це один з найбільших у місті. Чи є шанс вийти з червоної зони вже наступного тижня? Кількість хворих на коронавірус поступово знижується. Як Дніпро готується до зими? Чиновники демонстрували техніку та облаштовували парки. Про це ближче до кінця випуску. Стовп чорного диму було видно чи не з усіх куточків центральної частини міста. На вулиці Шевченка, 55, горіла покинута будівля. Повідомлення про загоряння надійшло близько другої дня. На місце одразу приїхали рятувальники. Попередньо на п'ятому поверсі загорілося сміття. Пожежу повністю ліквідовано о 14:45. Загиблих, травмованих немає. На місці працювали 4 чоловіка особового складу нашого підрозділу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Палало сьогодні також і під Мерефо Херсонським мостом. Там загорівся сухостій. На місце події прибули рятувальники, однак пожежу людям вдалося загасити ще до їхнього приїзду. Ішов на обгін і протаранив сусідню автівку. Вранці на Південному мосту сталася потрійна ДТП. Момент аварії зафіксувала камера відеоспостереження. На кадрах чітко видно, як легковик намагався об'їхати вантажівку, однак не помітив авто на сусідній смузі і влетів в нього. Коли обидві машини зупинилися, в них увігналась іще одна. На щастя, обійшлося без постраждалих. Подробиці з'ясовуватимуть слідчі. Один з найбільших у Дніпрі. В районі проспекту Івана Мазепи перехожі помітили царський балкон площею з малу сімейку. Чи законна прибудова? Наші кореспонденти звернулися до інспекції з благоустрою та зібрали думки місцевих мешканців. Про це, а також темпи боротьби із незаконними спорудами в нашому місті, розкаже Владислав Авдієнко. Перетин вулиць Авіаційної та Караваєва. Тут просто з фасаду будинку виступає величезний, по суті, царський балкон. Довжиною в понад 7 метрів, висотою в 2. Він рекордсмен, один з найбільших в місті. Прибудова капітальна. Залізні балки, бетонна основа, пластикові вікна та грати. Є навіть вихід на вулицю, прикритий ролетами. Щоправда, без сходів. Чи є у власників помешкання документи на усе це? Достукатися до них в нас не вийшло. Та й сусіди не надто говіркі. Там була якась експертиза, як-то проєкт це розробляли. Масивна конструкція, щонайменше на 1,5 метри, виходить за межі фасаду. Перехожих це не надто тішить. Ну от мені ходити по дорозі, наприклад, це не мешає. Якщо говорити об естетиці якої-либо, то це інші питання. Я взагалі не знаю, як це дозволили. Просто ще 2 кімнати собі зробив чоловік. Я считаю таких людей похитителями, я не знаю. Тротуар, придомовая территория, это общая. Балкон как балкон. Мне все равно, честно говоря. Это небезопасно, это вообще, ну, нонсенс. Не должно, домом построено без балкона. Он будет рушиться, валиться. Після звернення кореспондентів 11 каналу фахівці інспекції з благоустрою підняли архіви і з'ясували. Цар-балкон красується на цьому будинку вже 18 років. Дозвіл на його встановлення видала ще Ленінська райрада. Від 21 листопада 2003 року про оформлення права власності на балкон по вулиці Караваєва, 46. Згода сусідів і архітектора є. У документах вказано, площа царської прибудови близько 24 квадратів. План креслення споруди збігається із фактичними розмірами. Отож, в інспекції підсумовують – вона законна. Навіть не бачу, на жаль, перспектив щодо відсудження права власності на цей балкон, тому що він досить таки правильно оформлений. Цей випадок, скоріше, виняток, кажуть в мерії. Переважна більшість прибудов у Дніпрі неузаконені. Таких підрахували не 1 тисяча. Ось всього декілька найбільш кричущих фото з мережі. Чиновники запевняють, боротьба з царськими балконами триває. Цьогоріч кілька десятків їх знесли. Але на заваді справедливості – бюрократія. Ось, приміром, про цю верандочку, що зайняла пів тротуару, ми розповідали влітку. Тоді в мерії пообіцяли судитися із власником. Та віз і нині там. Одне судове засідання займає кілька тижнів, потім обов'язково йде апеляція.
Це також займає кілька судових засідань. Дуже часто переносяться строки засідань, особливо зараз під час епідемії ковіду. Тому ну, від року займає таке питання, а якщо реально, то близько 2-3 років. В інспекції з благоустрою попереджають, у відповідності до дизайн-коду міста, прибудова балконів, не передбачених проєктом будинку, заборонена. Повідомляти про порушення радять на гарячу лінію міськради. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Олег Одринський. Новини 11 каналу. Маємо шанс вийти з червоної зони вже наступного тижня. На Дніпропетровщині спостерігається спад захворюваності на коронавірус. За добу у нас більш як 1300 інфікованих, одужалих майже півтора рази більше. Водночас рівень летальності залишається досить високим. Остання інформація про епідемію у ковід-огляді наших кореспондентів. За останню добу на Дніпропетровщині плюс 1310 нових випадків коронавірусу, натомість 1823 жителі регіону подолали хворобу. Нині маємо 37 тисяч активних хворих, понад 3,5 тисячі потребують стаціонарного лікування. Водночас ліжка у ковідних відділеннях завантажені вже менш як наполовину, що говорить про суттєве покращення ситуації. Втім, є окремі райони, де все ще стрімко зростає кількість захворілих. Церчанський район, зростання за два тижні 44,5%. На другому місці це Новомосковський район 43,4%. Високі рівні захворюваності, зростання захворюваності реєструється по Солонянському і Софіївському районах. Високий рівень в Дніпровському районі. Тож згортати госпітальні бази найближчим часом не планують. Після покращення ситуації їх переоблаштують під постковідні відділення. Але говорити про це зарано. Щодня найбільше випадків ковід реєструють у Дніпрі. На засіданні міської комісії з питань охорони здоров'я головним питанням було стримання поширення епідемії та збільшення кількості ліжок з киснем у ковідних відділеннях. 80% коечного фонду спеціалізованого під оказання ковід обезпечено централізованою подачею кислорода. Наразі у медзакладах Дніпра лікуються майже тисяча людей з коронавірусом. Абсолютна більшість не має щеплень проти ковід. Вакцинація залишається єдиним способом вберегтися від тяжкого перебігу хвороби. Ми вже маємо великий досвід вакцинувати тих хворих, які мають в анамнезі алергічні захворювання. Ті хворі, які мають в анамнезі анафілактичний шок або алергічні реакції на ті вакцини, які використовувалися раніше. 958 тисяч жителів Дніпропетровської області вже завершили вакцинацію. Понад мільйон людей отримали першу дозу. В цілому Україна наближається до задачі, поставленої Всесвітньою організацією охорони здоров'я з імунізації – 40% дорослого населення до кінця 2021 року. Україна продовжує витримувати темпи вакцинації, близько 250 тисяч щеплень в середньому за добу. Сьогодні вже 10 мільйонів українців зробили повний курс щеплення. Міністерство охорони здоров'я підписало подовження контракту із компанією Pfizer на постачання вакцини від ковід на 2022-2023 роки. Україна отримуватиме по 25 мільйонів доз щорічно. Препарат будуть використовувати для проведення додаткових щеплень у разі відповідних рекомендацій. Валерія Бовша, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. Українці у 2022-му мають подати декларації та сплатити податки з доходів, і не лише із зарплати. Якщо маєте додатковий заробіток, то повинні самостійно віддати до бюджету гроші. Про це йдеться у 162-й статті Податкового кодексу. Наступного року витрати громадян уважно контролюватимуть. Стягнення можуть нарахувати, якщо людина не пояснить, звідки кошти. Також до вересня 2022 року можна буде заповнити нульову декларацію на нерухомість, заощадження та купівлю авто. Так, приміром, українець, який здає свою квартиру за 10 тисяч гривень, за рік має віддати до держбюджету понад 21 тисячу податку. Застарілу школу, яка вже давно потребувала ремонту, нарешті будуть реконструювати. Мова про 122-й НВК, що на житловому масиві Ігрень. Власне, там збираються замінити буквально усе – від підлоги до стелі, а на додачу ще й побудувати новий стадіон. Взялися за оновлення за ініціативи народних депутатів. Втілять усе завдяки державній програмі. Тож, якого результату чекати та коли – дивіться далі.
Не покладаючи рук, працюють будівельники над реконструкцією школи номер 122, що на житломасиві Ігрень. Цей навчальний заклад капітально не ремонтувався вже багато років, і проблеми самої будівлі були, як то кажуть, не дуже наявні. Фундамент мав тріщини, будівля сама по собі мала тріщини. Якщо подивитися з того боку, ми маємо... Цегла вже падала. Були приміщення, в яких було дуже прохолодно, скажімо так. Ми не мали гарячої води в приміщеннях, там, де це потрібно. Та вже цьогоріч за ініціативою народних обранців Дмитра Припутня та Дмитра Киселевського ситуація щодо капремонту школи зрушила з місця. І віднині тут відбувається масштабна реконструкція. Тут проживає в приватному секторі біля 15 тисяч мешканців Дніпра, які потребують доступу до сучасної освіти, до сучасних освітніх приміщень, саме там, де вони живуть, а не в інших місцях. Дуже важливо, щоб і в приватному секторі, не в центрі міста будувалися нові школи, реконструювалися нові сучасні освітні приміщення. Нині роботи йдуть як всередині, так і ззовні. Зокрема, триває демонтаж всього старого і невдовзі розпочнуть замінювати комунікації. На даний момент проведено повне утеплення фундаменту по самій школі. В процесі йдуть поли і, як бачите, кровля. Тобто кровля йде з повною заміною всіх абсолютно матеріалів. Також проводиться зараз заміна балок перекриття між чердачним приміщенням і вторим етажом. Саме ж будівництво втілили за допомогою державної програми «Велике будівництво». Буде зроблений капітальний ремонт основної будівлі, буде благоустрій території, буде пришкільний новий стадіон. Тобто робиться все для того, щоб наші діти навчалися в сучасних європейських умовах. Це буде створено повністю новий, сучасний, безпечний простір, в якому діти будуть отримувати свої знання з комфортом та безпечно. Вартість цього проєкту – близько 64 мільйонів гривень. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу. Спецмашини, снігоприбиральні трамваї та протиожеледні суміші. Дніпро повністю готовий до зимового періоду, звітують чиновники. Кажуть, комунальні служби мають усе необхідне обладнання та матеріали для якісної і своєчасної боротьби із снігопадами. А доки цього не сталося, на інспекцію вирушили наші журналісти. Що там побачили, Софія Куценко розкаже. Очищуватимуть колії та контактні мережі. 60 одиниць спецтехніки підготували до зимового періоду у дніпровському електротранспорті. Снігоприбиральні машини та вагони на справність перевірили ще влітку. Вони пройшли поточний або капітальний ремонти. 14 снігооборочних трамвайних спецвагонів. Це 4 віхрових і 10 щоточних. Також тут ви бачите КРАЗ, тягач на базі КРАЗа 255-го. І також техніка, спеціальна техніка, яка буде задіяна при роботі в зимний період. Автомобільні дороги у місті очищуватимуть та посипатимуть 160 одиниць спецтехніки. Крім того, вже заготовили майже 30 тисяч тонн протиожеледної суміші. У разі необхідності її закуплять іще. Традиційно в першу чергу прибиратимуть головні магістралі, якими курсує громадський транспорт, а також мости, шляхопроводи, спуски та підйоми. До роботи взимку готові і служби, які чиститимуть прибудинкові території. Вони забезпечені і технікою, і робочими руками. 119 двірників у нас укомплектовані усім необхідним інвентарем. Завезено 110 тонн піщаної суміші і 50 тонн піщано-сольової. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. Парки Дніпра сьогодні також готували до зими, демонстрували, як завозять сипучі матеріали, лагодять прибиральну техніку і займаються рослинністю, аби та вдало пережила холоди. Побачити усе це журналістів запросили до парку імені Глоби. Парк Лазаря Глоби знаходиться у центрі Дніпра. Його величезний розаріум – один з найкрасивіших у місті. 1200 у нас кустів роз і 10 сортів роз. Аби щороку всі ці троянди рясно квітнули, за ними пильно наглядають місцеві озеленювачі. Ми засипаємо рози землею, укутуємо їх на зиму, щоб вони не замерзли. Тепер лістиками отак от придавливаємо, отак от, щоб сильно не розліталися. От. Підготовка до зими – найвідповідальніший момент. Тут все має бути правильно зроблене. Міняємо, підбираємо більш витривалі види, які стосуються суховитривалих видів, тому що екстремальна температура на середину літа буває до 40 плюс градусів, і теж рози важко проходять такі екстремальні температури, особливо на відкритих площинах.
поки природа не квапиться із сильними морозами. Але на випадок уже ледись та снігу в парках Дніпра техніка вже наготові. В кожній із центральних парків у нас порядка 20-25 тонн піска і відсіву. Общее количество техники у нас рассредоточено по территориям. В общем, это порядка, как минимум, десятка различных тракторов и прочей техники, включая снегоуборочные отдельные машины, щеточные машины. В зонах відпочинку переймаються і долою пернатих. У парку «Глобу» на озері мешкають качки та чайки. Керівництво наполегливо просить не годувати їхніх підшефних водоплавних хлібом, адже це часто призводить до смерті птахів. Більш того, до сильних холодів їх взагалі не варто підгодовувати. Зараз не можна підгодовувати птахів, щоб вони полетіли на зимівлю у Північну Африку. Вже в грудні, в січні годувати краще зернами, сумішами можна. Фруктів, овочів, дрібно порізаними. Отакі суміші зерен, кукурудзи, ячмінь, проси, які можна і найкраще підійдуть для годування водних птахів. До січня, кажуть фахівці, пернаті в змозі прогодуватися самотужки тим, що знаходять у природі. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини 11 каналу. На бібліотеки Дніпра чекає реорганізація. Уся система трансформується згідно з законодавством України. Як виглядатимуть сучасні заклади та чим, окрім книг, будуть наповнені вже в найближчому майбутньому – усе представили у новому проєкті. Детальніше про нього в наступному матеріалі. Бібліотека, до якої захочуть приходити люди. Якою вона може бути? Про це йшлося під час прес-конференції, присвяченої реорганізації бібліотечної системи міста. Ми кажемо, що це нове життя. Бібліотек. Ми кажемо про те, що зараз ходять до бібліотек 3%, а ми хочемо, щоб людей, які мешкають в тому мікрорайоні, ми хочемо, щоб ходило якомога більше, ну, можливо, 20%. Проєкт трансформації бібліотек розробляли разом з фахівцями цієї сфери – читачами, депутатами, експертами. Він передбачає створення цікавих та сучасних просторів для дорослих та дітей. Дніпро надихався не лише прикладом Польщі, Норвегії, Фінляндії, а й сусіднього Запоріжжя – міста, яке поки що єдине в Україні, провело велику бібліотечну трансформацію. Бібліотека має бути цікава інтер'єром, цікава новою книгою і тим форматом заходів, які ми запропонуємо користувачам міста. Продумано було все. Зонування – це бейбі-зони, малишкова зала, ігрорууми, також зали для тінейджерів – це зона бібліокафе, коворкінг-зона, лаунж-зона. Крафтові музеї, зони відпочинку, невеличкі кафе зроблять бібліотеки центрами культури. Самі ж бібліотекарі зазначають, що прийшов час трансформувати не лише умови, а й змінюватися самим. Замало буде нових приміщень або книг. Для зацікавлення читачів треба винаходити і нові методи праці. Ми в вересні провели між собою, так скажімо, стратегічну сесію і думали, які унікальні зони, крім названих Яною Станіславною, можуть бути запропоновані нашим громадянам. Крім коміксів, було багато ідей створити музеї, книги. Ми з нетерпінням ждемо автоматичні процеси, які будуть запущені в бібліотеках. Місто фінансово заохочує спеціалістів бібліотечної справи. Так, минулого року депутати Дніпровської міської ради ухвалили програму підтримки молодих бібліотекарів. Зробити стіни, завести в них книжки – це півділа. Нам треба попрацювати з персоналом, з бібліотекарями. Їх треба навчити, їх треба зробити клієнтоорієнтованими. Оце головне питання – люди. І ми готові в цьому питанні працювати і вже працюємо. Вже з січня 2022 року спеціалісти, що працюють в бібліотеках, віком до 35 років, отримують муніципальну доплату в розмірі 2000 гривень. Ірина Каблоцька, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Завтра, 24 листопада, о 13:55 у Дніпрі ввімкнуть електросирени. Просять городян не лякатися, це буде лише перевірка системи централізованого оповіщення населення. Тож, почувши звук, зберігайте спокій, вашому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Увімкніть радіо або телевізор, уважно прослухайте повідомлення сигналу «Увага всім» і дійте згідно з отриманою інформацією.
І це була остання інформація випуску. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну, а якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Я ж з вами прощаюся. Дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе та близьких.